Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ у прямому ефірі програма «Тема дня». У Тернополі проходять дні діалогу з владою. Це так званий майданчик для обговорення питань і вироблення спільної позиції органів державної влади та Асоціації міст України щодо результатів реформи місцевого самоврядування, бюджетного забезпечення територіальних громад, проводження секторальних реформ та удосконалення законодавчої бази. День діалогу з владою проводиться Асоціацією міст України і у нашій студії сьогодні виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Кажу вам доброго вечора. Доброго вечора. Ну, тож, власне, дуже коротко про те, чим займається Асоціація міст України, зокрема, в Україні і на Тернопільщині, щоб наші глядачі розуміли, які ваші повноваження і про що може йтися сьогодні в нашій програмі. Ну, Асоціація міст України – це добровільне об'єднання органів місцевого самоврядування по всій Україні. Членами нашої організації є міські, селищні, сільські ради по всій Україні, в тому числі в Тернопільській області існує Тернопільське регіональне відділення, яке зараз налічує 34 члени у своєму складі. Ваші, власне, повноваження щодо впливу на законодавчі процеси, так? Наскільки мені відомо, що через правління Асоціації міст України має пройти кожен законопроект, який стосується органів місцевої влади, і вже потім він йде до Верховної Ради. Тобто все має пройти через, скажімо, через ваше бачення. Ну, скажімо так, якщо той чи інший законопроект чи інший нормативний акт стосується в тій чи іншій мірі органів місцевого самоврядування, то, як правило, у нас є такий діалог з органами законодавчої влади, з органами виконавчої влади. І на київському рівні, на всеукраїнському рівні, звичайно, органи влади консультуються з нами стосовно проєктів тих чи інших нормативних актів, чи вони відповідають інтересам органів місцевого самоврядування, наскільки вони враховують інтереси органів місцевого самоврядування. Так, такі консультації проходять постійно. Крім того, також ми і працюємо активно над розробкою законодавчих ініціатив. Ми не є суб'єктами законодавчої ініціативи, але над проектами нормативних актів, проектами законів ми працюємо, і тоді народні депутати, скажімо, вносять їх до розгляду і ухвалюють. Ну, і мають обов'язково консультуватися з вами, якщо їм щось спаде на думку щодо місцевого самоврядування вдосконалити. Ну, власне, сьогодні саме Тернопіль став центром такого діалогу. Чи відбувся діалог і чи почула влада громаду, ми побачимо згодом за відгуками, власне, які будуть сьогодні і в нашій студії міських голів, але спершу почуємо голову Асоціації міст України Віталія Кличка, який сьогодні озвучив те, що, в принципі, збирала Асоціація міст України запитання до прем'єр-міністра, які вони будемо потім спроєктовувати на нашу область, але перше почуємо Віталія Кличка. Більшість рад наголошують на тому, що наявними обсягами освітньої педагогічної субвенції не забезпечена потреба коштів. Це питання також зараз обговорилось на правлінні, і воно стоїть достатньо гостро. Ця проблема є через відсутність адекватних нормативів та форму розрахунку цих обсягів, розподіл областями між місцевими бюджетами додаткової дотації на здійснення переданих видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я розцінюється як нерівномірний, необ'єктивний та обережний. Коштів місцевих бюджетів не вистачає і для виконання інших переданих державою в 16-18 роках повноважень, зокрема, здійснення державної реєстрації, з держархбудконтролю, з надання адмінпослуг, забезпечення соціальних програм держави та його перевезень. Ну, власне, з цих 200 питань, які місцеві керманичі надіслали до прем'єр-міністра, найбільше стосувалося це серед тих, хто надсилав з Тернопільської області, стосувалося освітньої та медичної субвенції. Власне, щодо освітньої субвенції йшли також дискусії щодо Тернопільської міської ради, тому що через те, що не вистачало коштів, йшла мова про те, що будуть продовжені групи продовженого дня платними. Власне, так і про це наголосив сьогодні Віталій Кличко, що це значна проблема місцевих громад. Чи вдалося донести це прем'єру, тому що була, власне, і міністр освіти Лілія Гриневич, чи почули вони, і чи як може бути це питання врегульоване? Що від вас може тут залежати? Ви зібрали ці всі запитання, донесли, ми бачили, що прем'єр занотував, але, власне, яка може бути відповідь, чи почули, що можете ви запропонувати?
Ну, перше, що я хочу сказати, що освіта – це, в принципі, питання, яке турбує всіх, тому що ми розуміємо, що якісна, доступна освіта – це майбутнє взагалі нашої держави. Так? Відповідно, якщо взяти бюджет будь-якого органу місцевого самоврядування, міська, селищна, сільська рада, ну, сільська ще не так, але освіта – це фактично левова частка всього бюджету, це в середньому 40-50% всього бюджету міста займає бюджет освіти. І, відповідно, це питання турбує всіх, тому що, на жаль, протягом останніх років змінились принципи фінансування освіти. В першу чергу вони змінилися для міст обласного значення, міст обласних центрів і зараз для об'єднаних громад. На жаль, можемо констатувати, що фактично освіта – це є делеговані повноваження держави, і по логіці законодавства, взагалі по логіці речей, держава би мала кожній міській, там, селищній, сільській раді, яка має функції освіти, в повній мірі відшкодовувати субвенції. На жаль, от, якщо ми, от сьогодні прем'єр будував свій виступ на прикладах там, Тернополя, якщо взяти приклад Тернополя, то 50% фактично витратного освіту покривається з державного бюджету, а 50% коштів мусить покривати Тернопільська міська рада за рахунок своїх власних коштів. Що це таке? Фактично, оця половина коштів, які йде на освіту, могла би піти на покращення інфраструктури міста, на реалізацію якихось інших важливих інфраструктурних проєктів. На жаль, місто зобов'язано витрачати ці кошти на, власне, на освіту. Також змінилась формула фінансування освіти. Раніше субвенція освітня покривала всі витрати, що зв'язані з школою. Тобто вчителі, технічні працівники, енергоносії і тому подібне. Два роки тому змінився принцип фінансування освіти. Держава взяла на себе тільки фінансування педпрацівників, тобто фактично вчителів. Енергоносії, технічний персонал, всі інші витрати, матеріально-технічне забезпечення в частині певній – це лягло на плечі місцевих бюджетів. В масштабах країни це дуже великі суми. Ці питання ми донесли так до влади. Чи вдалося почути якусь відповідь? Давайте ми перше почуємо Володимира Плетюка, голова Шумської об'єднаної територіальної громади, який озвучив також цифри щодо своєї ОТГ. І, власне, на його запитання також і давала відповідь міністр освіти і науки. Але спершу щодо проблемного запитання, прошу до ефіру відео Володимира Плетюка. Бюджет формується на початку року, формується на цілий рік, а потім в середині року виникають якісь додаткові видатки, які, в принципі, не передбачені ні нашим бюджетом, ні передбачені нормативними документами державними. Ми говоримо про те, що на початку року по оплаті праці вчителям були закладені кошти, які, верніше, вони не були закладені в місцеві бюджети, а по них приймалися відповідні рішення. Ми говоримо про те, що в середині року виникли питання по інклюзивній освіті. Ну, ми вже відкрили інклюзивний центр, але знову ж таки ці рішення ми приймали в середині року і шукали ресурси в середині бюджету. Також ми знаємо, що по групі продовження дня, про яку ви задали питання, також виникали непорозуміння. Знову ж говорять про те, що зараз ці питання вже внормовуються, але знову ж таки, чому ці питання мають виникати, а потім внормовуватися? Вони повинні, звичайно, плануватися на початку бюджетного року. Під цю проблему освітню, недостачу освітніх коштів, ми будемо гасити на місцях, бо тому що ми завжди її гасили. У 2017 році громада міста додатково профінансувала заклади освіти з місцевого бюджету на суму 10,3 мільйона гривень. Це є 25% міського бюджету. Знову ж, це кошти, які в 2016 році платила держава, в 2017 році платили ми. Звідси беруться ці кошти? З чого бралися ці кошти? Ці кошти забралися з бюджету розвитку. Тобто ми за ці 10 мільйонів не зробили відповідно доріг, освітлення і інших речей. І знову ж таки, ми цього року знову ж освіту погасимо цих речей. Найгірша проблема зараз є, наскільки зараз це є, це питання медицини. Ми говоримо про те, що нам не передавали невластиві нам функції. Якщо по освіті ще можна зупинитися, то, наприклад, функція передачі на оплату органу місцевого самоврядування пільг, це зовсім не функція місцевого самоврядування, це не то, що моя думка, я думаю, думка переважної більшості моїх колег, я думаю, що також державних службовців. Чому? Тому що на слідуючий рік по наших розрахунках, якщо нам передадуть оплата пільг на місця, це додатково 3-5 мільйонів місцевого бюджету. А це функція виключно держави. Держава встановила пільги, орган місцевого самоврядування, ну, сказати, ну, не то, що не може її платити, ну, це не його функція. Тому, забираючи кошти на пільги, ми не зможемо забезпечити якісну освіту, хоча це кошти освіта делеговані повноваження.
Це тягне за собою одне друге. Тому я не за те, щоб змінити формулу. Я за те, щоб змінити підходи. Не надавати нам невластивих нам функцій. Щоб ми не фінансували невластиві нам функції. Власні повноваження – це є ремонти комунальних мереж, утримання комунальної галузі, надання якісних адміністративних комунальних послуг населенню. Це наші власні повноваження. А делеговні повноваження – на той вони говориться, делегує. Делегує держава повноваження, делегує відповідні кошти. Якщо вона не делегує, вона не повинна не делегувати поганих повноважень, невластивих органів місцевого самоврядування, отак можна сказати. Власне, я хочу, щоб ми інтерв'ю пана Володимира розділили на дві частини. Спочатку це щодо освіти, так і не стачі освітньої субвенції. Вже потім повернемося до майбутніх делегованих повноважень, які стосуватимуться фінансування пільгових категорій. Про це ми поговоримо пізніше. А щодо освіти, власне, запитання це також прокоментувала міністр освіти і науки Лілія Гриневич, адже лише Тернополю не вистачає 35 мільйонів гривень освітньої субвенції, про це сказав Сергій Надал напередодні нашого ефіру. Власне, тоді йшла мова про те, щоб групи продовженого дня були у Тернополі платними. Згодом він зобов'язався, що з міського бюджету покриватимуть ці витрати, але проблема все-таки залишається. Що з приводу коефіцієнту, власне, і освітньої субвенції, каже міністр, давайте почуємо. Освітня субвенція передбачає покриття видатків на педагогічних працівників, які здійснюють основний навчальний процес. На 2019 рік ми робимо корекції формули, щоб передбачити також поділ на групи дітей, наприклад, при вивченні іноземних мов і інших предметів, де передбачені відповідно до наказу Міністерства освіти поділ на групи. Ми також врахуємо особливості коригуючих коефіцієнтів для міст обласного значення, де є маленька щільність населення, де є прилеглі сільські території. Тобто формула, вона працює справедливо, однаково для всіх. І зараз ми маємо ту суму грошей з державного бюджету, яка може бути виділена на освіту. Крім того, я хотіла б сказати, що якщо ми говоримо про групи продовженого дня, ми виходимо зараз з ініціативою про те, щоб дати хоча б якийсь невеликий коригуючий коефіцієнт на те, щоб хоча б частково покривати групи продовженого дня. Але знову ж таки, це є питання балансу доходів і видатків. Якщо нам збільшити в державний бюджет доходну частину за рахунок підняття частини податків до центру, будь ласка, ми можемо з державного бюджету покривати значно більше видатків, які пов'язані з утриманням освіти в цілому. По новій українській школі пішла велика субвенція на обладнання шкіл до 1 вересня, зокрема партами, дидактичними засобами і комп'ютерною технікою. На даний момент з цієї субвенції лише 45% використано містом Тернопіль. Ось бачимо, приблизно так відбувався діалог з владою, тобто були запитання від міських голів і була відповідь міністрів чи прем'єр-міністра. Прем'єр-міністра Володимира Гройсмана ми запитали особисто про те, як будуть відбуватися міжбюджетні трансферти на фінансування дошкільних та позашкільних навчальних закладів. Скажімо, нещодавно у нашій студії був міський голова Лановець, який говорив про те, що з музичної школи довелося виключити кількох дітей, тому що міський голова сусідньої громади не фінансує навчання цих дітей в Лановецькій музичній школі. Що з цього приводу сказав прем'єр-міністр України? Давайте почуємо. У нас є такий механізм, як співпраця. І теж закон такий є, який дозволяє сьогодні об'єднуватись для співпраці і вирішення конкретних проблем, в тому числі і обміну ресурсами, фінансовими ресурсами за надання тих чи інших послуг. Це можливо в існуючій нормативній базі, але це мають приймати рішення органи місцевого самоврядування. Ну, ми
хотіли допитати, так, якщо органи місцевого самоврядування таке рішення не приймуть, тому що ніхто їх не зобов'язує таке рішення прийняти, що буде з цими дітьми. Але не мали можливості поставити запитання друге прем'єр-міністру, тому запитуємо вас, що чи насправді можна це врегулювати на місцевому рівні, чи може голова громади відмовитись, сказати, що я не буду фінансувати навчання дітей, тому що є закон України. Чи тут потрібно врегулювання державне, тому що домовленість не завжди діє? Дивіться, який стан справ є на сьогодні у нас? І в нас, в принципі, є позитивні приклади, як це вирішується, в тому числі, в Тернопільській області. Обов'язково є середня освіта, так, яка це повноваження делеговані державою, і вони обов'язкові підкріплюються фінансами за рахунок бюджету. Якщо ми беремо дитячі садочки, до прикладу, так, це виключно повноваження органів місцевого самоврядування. І всі дитячі садочки утримуються виключно за рахунок коштів місцевого бюджету. Ви пам'ятаєте, декілька місяців тому, в минулому році, були в Тернополі, в тому числі, певні нюанси, коли міська рада прийняла без рішення прописки, про те, щоб так, для тих дітей, які не проживають на території міста, за них потрібно оплачувати. Власне, це є те саме, про що говорить прем'єр. Якщо діти з сусіднього органу місцевого самоврядування ходять в школу, музичну школу, в садочок сусідньої ради, відповідно, цей орган місцевого самоврядування має відшкодовувати, скажімо, навчання чи заняття цих своїх дітей в іншій в школі чи в садочку іншого органу місцевого самоврядування. Але якщо це десь не прописано законодавчо, то можна і так, є закон України, що кожен має право на освіту і таке інше, керуватися іншими законодавчими актами. Право на освіту, середню освіту. Тут обов'язково права немає, так, тут є бажання. В Тернопіль вирішив це питання. Наприклад, ви пам'ятаєте, були питання з байківцями, були питання з великими гаями, це і стосувалося і освіти, і медицини. Тобто голови домовились, громади домовились, підписали угоду. Є в Україні закон, який називається про співробітництво територіальних громад, в рамках якого можна такі угоди укладати. І, наприклад, байківці чи великі гаї трансферт передають місту Тернополю за своїх дітей. А справа в тому, що щонайменше 50 голів підписалося під таким зверненням до прем'єра з цих 200, про які йшлося на початку програми, щоб врегулювати законодавчо оці міжбюджетні трансферти. Тому що домовились, а то не домовились, а страждають ж діти. Я цих голів підтримую, тому що так, ну, в Тернополі вдалося домовитися, але ви пам'ятаєте, які це були бурхливі баталії. Є приклади, коли є, наприклад, терцентри, де обслуговують одиноких, пристарілих людей. Так? І в цьому терцентрі, який розташований, як правило, в районному центрі є люди з всього району колишнього. Зараз в цьому районі створились об'єднані громади. І от стоїть питання, хто за цих людей, чи будуть оплачувати інші об'єднані громади, які не є там, з центру в районі, за цих людей. Деякі громади йдуть на компроміс, на домовленості, відшкодовують витрати, які йдуть на цих громадян. Інші громади – ні. І ніхто їх, звичайно, заставити не може. Тому тут я підтримую позицію голів, які говорять про те, що зобов'язати місцеві бюджети в випадку, коли один бюджет обслуговує населення, так би, які б мали лягати на плечі іншого бюджету, обов'язковістю цих витрат. Тобто ви як асоціація також можете подавати відповідні пропозиції щодо відповідних законопроєктів, звичайно, чи законодавчих актів. Звичайно. І будете це робити, звичайно, тому що з цих 200 щонайменше запитань, можливо, будуть виокремлені такі, які вартують законодавчого врегулювання. Хочемо, власне, почути інших міських голів, власне, щодо того, яким видався сьогоднішній день і чи почула їх влада. Прошу відео до ефіру. Основне питання – це є акциз. Тобто цього, от на це півріччя нам порахували трошки менше акцизу, порядка на 46% по сплаті з минулим півріччям. Ну, це буде основне. Далі буде у нас там запитання розвитку комунальної служби. Ну і в загальному там земельні відносини – це дуже багато запитань. Але якщо в загальному сказати, асоціація міст наша регіональна, от Ігор Гельчак, вони дуже плідно співпрацюють з нами, як міським головом і головом ОТГ. І, я думаю, комунікація налагоджена досить позитивно. Ну, пропозиції це якраз ми надсилали на рахунок акцизу. Це було у нас основне, бо це дохідна частина якраз таки нашої об'єднаної територіальної громади. Ну і не тільки нашої, а інших є, бо багатьом забирають. Зараз проблема в тому, що забрали частково цей відсоток, чи прораховують зараз, що повинно коштів бути менше порівняно з минулим півріччям. От, але це все дискусії. Я думаю, що все рівно будемо домовлятися і будемо задавати питання. Ігоре, то що з акцизом?
Тому що це був важливий наповнюючий податок для місцевих громад. Що тепер? Є небезпека, що він буде зменшений чи його не буде? Ну, скажімо так, акциз завжди був важливий, тому що, власне, це кошти, які місцеві громади могли спрямовувати на вирішення своїх інфраструктурних там, проблем, в тому числі ремонтом там, доріг. На жаль, так, була проблема, і вона лишається проблема з сплатою акцизу до місцевих бюджетів. Фактично, з липня фактично до вересня перестав надходити акциз в місцеві бюджети через те, що кожного року уряд ухвалює постанову про те, про зарахування акцизу з продажу нафтопродуктів до місцевих бюджетів. В минулому році двічі приймалася така постанова, вона приймалася раз на півроку. В цьому році прийняли постанову на цілий рік, але там є такий коригуючий коефіцієнт, який коригується після першого півріччя відносно об'ємів продажу нафтопродуктів в першому півріччі року. І коли ми побачили, нам як асоціації дали проєкт цієї постанови, ми побачили, що, наприклад, з 27 органів місцевого самоврядування, які є членами Тернопільського регіонального відділення, в тому числі утланівці, які виступали, тільки в 6 органів місцевого самоврядування був чуть-чуть маленький, там 3-4% ріст по надходженню від акцизу з продажу нафтопродуктів. Фактично, по 20 органах місцевого самоврядування йшов спад. І я вам скажу, що є деякі навіть органи місцевого самоврядування, по яких цей коефіцієнт падав на 60%. Фактично, на початку року органи місцевого самоврядування розраховували, що вони будуть отримувати певну суму акцизу відповідно до певних показників минулого року. Спланували видатки, там якісь капітальні ремонти, ремонти доріг, будівництво якихось об'єктів. І зараз виходить, що органи місцевого самоврядування недоотримують ці гроші. Ці гроші не отримують. Чи звернулися до прем'єра, так? Чи, можливо, ви чули таке запитання, і чи була відповідь? Тому що з того, що бачили ми, тому що нам заборонили бути присутніми і знімати, так, власне, цей процес діалогу, бачили, що прем'єр нотував всі зауваження і запитання голів, але відповіді не давав. Можливо, вам вдалося почути відповідь хоча б на одне з цих ключових запитань? Мені також не вдалося почути відповідей. Але сподіваюся, що прем'єр дослухав, тому що скажімо, дискусія в залі сьогодні була дуже така жвавою і бурхливою. І я сподіваюся, що прем'єр почув хоча б більшу частину тих пропозицій чи крику, скажімо, душі міських голів, які виступали. І маю надію, що вони будуть враховані при підготовці наступних проєктів нормативних актів, які будуть вноситися на розгляд Кабінету міністрів. Ну, власне, так, річ у тім, що вже у 2018 році внесли деякі зміни, так, і про що говорили так на початку розмови пан Плетюк, про те, що фінансувати пільги також тепер будуть не з державного бюджету, чи пільгові перевезення, чи оплата субсидій на житлово-комунальні послуги будуть фінансувати з місцевих бюджетів. Це суттєве навантаження із його слів, тому що він, як керівник, не розуміє, чому вони мають витрачати свої гроші так не на розвиток, а на ці видатки. Чи бачили ви в проєкті певному якісь такі нормативні документи і що асоціація взагалі думає з цього приводу? Чи не згубить це ОТГ такі рішення? Ну, це згубить не тільки ОТГ, це згубить будь-які органи місцевого самоврядування. Тут потрібно розділити питання на дві частини. Є так зване питання відшкодування заборгованості по пільгах, які були надані в попередніх роках. Тобто, що відбувається? Пільга – це є елемент, який гарантований державою. Тобто, на рівні закону, ухвалений закон про встановлення пільгових категорій, і яка пільгова категорія населення має пільги на той чи інший вид житлово-комунальних послуг. По ідеї, коли житлово-комунальне якесь підприємство міста надає послуги за пільговим тарифом, різницю має погашати держава. Тобто так було завжди. І таких, скажімо, заборгованості по відшкодуванню цих пільг вже є досить велика сума. Що зараз відбувається? Наприклад, теплокомуненерго, яке надало тепло, гарячу воду, не відшкодувало вже значну частину пільг. Відповідно, це підприємство не може оновити свою матеріально-технічну базу, заплатити зарплату працівникам, ну і багато-багато здійснити витрат. Арештовуються рахунки. Тобто, фактично, є приклади по Україні, коли ці підприємства просто стають банкротами. І дофінансовує міський бюджет, ну, місцевий, якщо має. Зобов'язаний, якщо є, якщо а якщо немає. Гроші. Тепер держава вирішила, що окей, ну, зрозуміло, що ми не можемо погашати ці пільги, давайте нехай вони будуть погашатися за рахунок місцевих бюджетів. Але пільга – це є
право гарантованої держави. І держава би мала відшкодовувати ці кошти, які надаються пільговим категоріям населення. Тобто, якщо ви побачите це в певному законопроекті, Асоціація міст ще буде звертатися до влади з питаннями «врятуйте ОТГ», там, чи, скажімо, тому що насправді кричуща проблема, якщо це буде запроваджено. Ну, насправді, це проблема не тільки ОТГ, це є всіх міст, селищ, сіл, і в тому числі ОТГ. Ця ситуація. Звичайно, ми будемо вживати всіх можливих заходів лобіювання інтересів органів місцевого самоврядування, щоб такої ситуації не допустити. Ну, також на сам кінець хочу запитати про те, що ви почули важливий меседж щодо добровільного об'єднання громад від віце-прем'єр-міністра України Геннадія Зубка. Ключове слово «добровільного об'єднання», тому що, цитую, він зазначив сьогодні, що необхідно визначитися із терміном добровільного об'єднання громад, можливо, дати лише один рік на цей процес, а далі прийматимемо рішення про адміністративне об'єднання громад згідно з затвердженими перспективними планами в обласних радах. Власне, наскільки я розумію, йдеться про те, щоб примусово об'єднати громади, в об'єднані територіальні громади, згідно тих планів, які затверджували на сесії обласних рад по всій Україні. Тому що є райони, де взагалі немає жодної ОТГ. Чи справедливе, чи правильне таке рішення? І насправді лише рік – це багато чи мало? Чи передбачено було саме таке недобровільне об'єднання з самого початку об'єднання громад? Дивіться, по цій схемі пройшли практично реформу децентралізації всі розвинені країни Європи. Я є прихильником примусового вже об'єднання, тому що добровільне об'єднання триває в Україні вже 3 роки. Всі, хто хотів добровільно об'єднатися, вже протягом 3 років створили об'єднані громади, і ці громади в своїй переважній більшості нормально розвиваються, заробляють кошти, реалізують ті проекти, які на територіях тих одних чи інших сіл роками не реалізовувалися. На жаль, вже процес дійшов до тієї точки, коли процес потрібно завершувати. Всі люблять наводити приклад Польщі. В Польщі це також в один прекрасний день всі прокинулись вже в об'єднаних нових громадах. Чому я ще також є прихильником? Через те, що я переконаний, що... Ви – це Асоціація міст України, тому що це великий орган, так, це важливий. І ми розуміємо, що якщо це, власне, без вашого рішення і вашої позиції таке рішення ухвалитися не може, значить, якщо Асоціація міст за, значить, в принципі, недобровільне об'єднання, а примусове, може відбутися вже через рік, як сказав пан Зубко. Я переконаний, що воно так і буде, тому що на 20-й рік передбачені наступні чергові місцеві вибори, і асоціація переконана, що їх вже потрібно проводити на новій територіальній основі. Тобто потрібно завершувати процес об'єднання. Без районів, так? Це перше. І другий процес – це наступний етап реформи, тому що реформа насправді має декілька етапів. От наступний етап реформи – це ліквідація районів. Ну, власне, будемо чекати, чи рік, чи менше доведеться чекати, аби об'єднати всю Україну в об'єднані територіальні громади. Чи відбувся діалог, чи почула влада громаду, будемо говорити далі, тому що завтра також триватиме день діалогу з владою. Сьогодні було, ми вибрали найважливіші запитання, які почули, власне, і за які найбільше голосували, і їх позначали в зверненні до прем'єра наші голови ОТГ та голови міських рад. Власне, відповіді на більшість запитань вдалося почути. На більшість запитань вони залишилися відкритими. Можливо, почуємо їх завтра. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.